Під Мар'їнкою ворожими обстрілами знищено кілька житлових будинків. Утім, містяни не поспішають залишати домівки. Як уже шостий рік живуть люди на лінії зіткнення, розповість Руслан Сміщук. Ці кадри нещодавно потрапили до українських військових. На них обстріл із реактивного комплексу. Про ті події та інші обстріли багато розповідають у фронтовій Мар'їнці. Попало в стовп. І в шиферу притілок розбило, криші нам опять постріляли. Це вулиця Прокоф'єва, стара назва Леніна. І тут немає жодного вцілілого будинку чи паркану. На деяких хатах дахи міняли по 2-3 рази. Тут періодично травмує та вбиває місцевих мешканців. Але попри це все, люди продовжують тут жити. Від війни тут дехто тікав, а потім повертався. А дехто, як Володимир Миколаєвич, нікуди не виїжджали. Тепер у чоловіка не вистачає кількох пальців, а тіло посічене шрапнеллю. Міна розірвалася, коли він був на своєму подвір'ї. Два рази перекривав хату сам. От, видиш? От, не працює. Не працює. Весь осколок. Ми вже звикли. Це те, що чуєш майже від кожного, хто тут живе. Для цих людей спокійно, це коли снаряди, міни та кулі їх не зачіпають, а падають деінде. У такій спотвореній реальності вони живуть шостий рік. Ну ми вже звикли, ми вже ховаємося, падаємо. Дехто через бойові дії лишився без власних будинків, але з Мар'їнки не їдуть. Нас називають похатниці. Сьогодні тут переночували, завтра там переночували. Марія Володимирівна у минулому доярка. У Мар'їнці прожила понад 40 років. Заснеш, а тоді таке шарахне. От, і ото із хати, з дивана злітаєш. Ото таке. Так що, ну нічого, як Бог управить, так і буде. Ну тільки плохо, що це я на старість не можу тепер свого угла іміти. Приходиться вмирати під забором. Її заповітніша мрія, як і в більшості тутешніх, повернутися у відбудовану хату та хоч трохи пожити в мирі. Із Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».